Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Знайти себе та ствердитися у виборі майбутньої професії досить складно. Як визначитися, запитаємо у гості, яка є першою сьогодні у нас. Це Світлана Цариніна, методистка комунального позашкільного навчального закладу «Центр дитячої та юнацької творчості» Дніпровської міської ради. Пані Світлано, дякуємо, доброго що дня. Прийшли. Добрий день. Будемо говорити сьогодні про таку важливу місію кожної людини – це вибір її майбутньої професії. Особливо зараз, влітку, це важливо, тому що багато старшокласників, багато абітурієнтів шукають себе. Та й дорослі люди також, тому що багато хто переїхав з інших міст і багато хто в інші країни поїхав. І тут дуже важливо розуміти, хто я та що можу зробити тут. Отож, про це питання будемо говорити саме зараз. Як ви вважаєте, чи стало воно зараз надзвичайно гострим? Так. Ну, це питання завжди було гостре, да? Профорієнтація – це таке завдання з багатьма невідомими. Тобто, а у сучасному світі це питання стає гостріше за рахунок того, що ми дуже швидко розвиваємось, динамічно. Да? І багато яких професій просто уходять на пенсію. Тобто, ну, це мається на увазі професії є, так, які просто зникають. Зникають, так. Чому? Професії... Тому що виникають інші, або навіть може бути, наприклад, така ситуація, коли потрібна людина мобільна, в якої буде дуже багато навичок, і вона так може однією професією перекрити іще 5, наприклад. Так, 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 да. Це дуже такі є ще скіли, да? Які навички, які треба розвивати, навіть вони стоять вище, ніж оволодіння якоюсь професією, тому що ці навички, вони міжпрофесіональні, тобто вони застосовуються у будь-якій професії майбутнього, якщо ми про це кажемо. Ну, взагалі, профорієнтація – це наш власний вибір, да? У житті людини є багато чого вона може обирати, а є те, що вона обрати не може. Наприклад, в якій країні родитися, родину, там, дитинство своє, да? А все інше ми маємо обирати. І профорієнтація – це один із тих видів діяльності, яку ми можемо обрати. Обрати, а потім можемо і змінити. До речі, в якому віці можна взагалі вже починати замислюватись про свій майбутній вибір? Ну, взагалі, то потрібно починати батькам ще це робити десь 7-12 років, да? Самого там молодшого шкільного віку, коли діти починають оволодівати різними навичками, відвідувати різні гуртки, різні різної спрямованості, шукати себе. Їм треба в цьому допомагати, дивитися, до чого в них є хист. Якщо є хист там, да, художньої образної діяльності, ознайомити з професіями, допустим, там, дизайнера, художника, актора, розповісти, чим він займається, як одягається. Ну, а взагалі, профорієнтацію краще починати займатися десь після 8 класу. Тобто це вже серйозно? Так, да, серйозно. Не зразу, коли ти закінчуєш школу, вже там, наприкінці 11 класу йти і казати, я хочу от зараз пройти курс профорієнтації, щоб ствердитися у своїй професії, куди я там надумав поступати, або наприкінці 9 класу. Ні. Тому що це такий процес. Є експрес такі тести, да? Експрес-профорієнтаційні курси, ну, десь 3-4 зустрічі і все. Ну, якщо вдатися в глибину, да? Розкрити всі психофізіологічні сторони особистості, її інтереси, вивчити досконало професії, які вона хоче обрати, то на це десь піде півроку. Угу. Тому отак от швидко не раджу. Ну, краще такі поспішні дії не робити, тому що це вибір на багато років, можливо, в когось і на все життя, і тому потрібно насправді дізнатися більш досконало про все, що стосується вашої професії, вашого вибору, і те, з чим пов'язана ваша професія, з якими мінусами, якими плюсами, що для вас важливо. А хто повинен взагалі брати відповідальність? От ви сказали, що батьки повинні цим займатися спочатку, так, щоб дитині сформувати, так, і подивитися, який є хист.
відповідальність беруть батьки чи діти все ж за свій майбутній вибір? Ну, все ж беруть діти, підлітки, так? Але не кожна дитина може зробити цю такий крок відповідальний, да? Вона спирається все ж таки на підтримку батьків, і вони повинні її підтримувати дітей. І свій крок може зробити людина тільки автономна, яка не залежить від іншого, там, іншої думки, да, інших поглядів, яка твердо стоїть, твердо знає, чого вона хоче, свої інтереси, свої нахили. Тобто автономна, коли людина, тоді вона зможе впевнено зробити вибір. Але ж в підлітковому віці ніхто з дітей, ну, це, мабуть, виключення скоріше, хто б стояв на ногах. Тобто це переважно ті діти, які ще вчаться, які спираються на поміч своїх батьків, родини. І тут треба батькам прийти на допомогу. Розмовляти, не тиснути. Це повинні бути такі доброзичливі розмови дуже часто про різні професії, про плюси-мінуси цих професій. Так? Можливо, переглянути, є дуже гарний, хочу вам сказати, платформа така, там у нас зараз карта професії. Тобто переглянути, ознайомитись професіями, які є. З професіями, які є у батьків, в родині, да, там, знайомих, як вони обирали цю професію, дослідити інтереси дітей. Ну, і якщо потрібно, то звернутися до тренерів з профорієнтації, психологів. Як бути з непорозумінням? От тільки що ви якраз про це говорили, що, наприклад, у родини є вже якийсь свій бізнес, так? Чи є свій напрямок, в якому родина розвивається, і, можливо, декілька поколінь якраз слідують тому напрямку і хотіли би, аби всі нащадки виконували саме цю роль, так? Щоб вони також мали хист до цієї справи, щоб вони цікавилися і продовжували справу усієї родини. Є такі випадки, коли батьки наперекір дітям рекомендують і дуже в нав'язливій формі залучатися до їхнього бізнесу там чи до їхньої сфери діяльності, бути так само, як і їхні батьки, наприклад, так, професіоналами чи спеціалістами в цьому напрямку. А діти, наприклад, ну зовсім не хочуть. Чи є поради методистів, як бути в такому випадку? Ну, поради є. Ну, насамперед, діти зазнають великий тиск, да, і вони можуть відстранитись від родини, а можуть прийняти вибір батьків, але ну не стати професіоналами в цій сфері, да? І потім там жалкувати, що я багато років потратив, починають перевчатися або працюють за цією професією, але не отримують задоволення тут ніякого. Як бути? Ну, краще не тиснути, це по-перше, да? Сісти за стол перемов і в діалозі один з одним довести всі аргументи. Ну, батьки доводять свої аргументи, потім підліток. Чому я не хочу? Тобто конкретно розставити всі крапки над «і». Да? В мене немає тих знань, в мене немає тих навичок. Ну, мене це не цікаве, не потрібно. Тобто, а мені хочеться то-то. А може конфлікт з родиною теж може впливати? Просто так. Звичайний конфлікт, так може дитина і продовжувала цю справу, але конфлікт не дає. Да. Ну, якщо вже заходимо в тупий кут, то краще зробити паузу. І, допустимо, рік нікуди не вступати. Тобто, дати дитині подумати рік. Да? Ну, взагалі, не просто сидіти вдома там, на дивані, дивитись телевізор, а займатися волонтерською справою, відвідувати якісь там, слухати онлайн-курси, онлайн-семінари з різних напрямків діяльності, подорожувати, займатися, може, піти кудись на стажування. Тобто, спробувати себе в різних сферах, обдумати. І, як показує практика і статистика, то через рік дитина все ж таки повертається до сімейного бізнесу або доводить батькам і обирає вже свій шлях. Угу. Будь ласка, пригощайтесь нашим фрешем, пані Слано.
з приводу того, як зараз діти визначаються, то існує взагалі великий відсоток дітей, які не можуть визначитись, яким дуже важко зробити вибір. Вони не знають, на що спиратися, тому що сьогодні одна професія була важливою і можна було заробляти, завтра інша, і це дуже швидко змінюється. Так, да, динамічний світ у нас дуже, ми спостерігаємо. І, як я вже казала, існують надпрофесійні навики. Да? Там є 10 у нас самих таких навиків, які потрібні, і їх треба розвивати, вони потрібні у всіх професіях. Це аналітичне критичне мислення, це творчість і креативність, від нікуди не дінешся, це мультимова. Тобто ми повинні володіти мовою, культурою інших народів. Це вміння створювати проєкти. І не просто створювати, а доводити проєкти. Да? Тобто доводити свою думку, презентувати їх. Тому що у даному нашому сучасному світі проєктів дуже багато. Це лідерство, бути гарним лідером. Це, звісно, IT-технології, без них зараз нікуди. Тобто ось такі спілкування з групою, з окремим індивідумом. Тобто оці навики, вони потрібні у всіх професіях. І треба зробити уклін саме на розвиток скілів. За якими критеріями найчастіше зараз обирають професії? Що важливо? Ну, знаєте, я от вивчала статистику нашу, українських наших підлітків, то 80% дуже цікаво, що обирають все ж таки за своїми інтересами. Тобто діти вже розуміють, що не просто я буду так іти, куди сказали батьки, або якісь тренди зараз сучасні, вони обирають саме за своїми інтересами. Другий критерій – це заробітна плата. Дуже велику приділяється увага саме заробітній платі. Критерій – працювати зможу ли я онлайн або офлайн. Тобто різні варіанти, кого що цікавить. Вже бачите, ми спробували онлайн, зрозуміли, що можна і так. І тепер люди мають вибір. Так. Тим паче діти, які там були за кордоном, або є в них якісь родственники за кордоном, вони бачать, що багато хто працюють онлайн. Тобто свою професію вони не залишили і продовжують працювати. Тобто, ось такі критерії. Критерії бути корисним суспільством, щоб показати свої таланти і їх признали. Це теж. Так, це насправді дуже важливий критерій. А як його сформувати у дитини? Це, мабуть, взагалі залежить від виховання, в першу чергу. Критерії бути корисним суспільством. Бути корисним суспільством, так. Це залежить від виховання і власного прикладу. Треба пояснювати дитині самого маличку, що на цьому великому кораблі Земля нас 8 мільярдів. І всі ми разом рухаємося в майбутнє. І окремо ніхто не рухається. Тобто ми повинні спілкуватися, ми живемо у цьому суспільстві. І кожен виконує свою роль у цьому суспільстві. І, звісно, людина щаслива, коли її признають, коли її цінують, коли вона самовдосконалюється і все це суспільство признає. Пані Славно, у вас є такий примірничок, приклад. Угу. Ми можемо подивитися, що то таке. Це якраз з тієї платформи, про яку ви казали. Є у нас така платформа, її розробили спеціалісти різних інститутів. Вона діє у нас в Україні з 2016 року, називається «Карта професій». На цій платформі є тренінги, є діагностичні методики, які допоможуть вам з'ясувати, яка професія вам більш підходить. І є ось такі чудові, цікаві брошури. В мене зараз для прикладу це «Твоє майбутнє в аграрній сфері», що в них цікавого. Розбирається повністю, допустимо, аграрна сфера. Які професії зараз сучасні, які будуть розвиватися, які є заробітна плата, така середня тут береться, де можна, які навички необхідні. Допустимо, ми візьмемо зараз.
Ну, навички, що для, треба дитині мати? Чи... Ну, для професії. От професія зоотехнік, спеціаліст. Тут описані, які навички, де буде працювати, що для цього потрібно. Потім, ну, якщо щось дитина обирає, описано навіть, які вищі заклади освіти в Україні можна поступити з цієї професії, які екзамени необхідно здати, тобто де проходити стажування. Дуже добре, що є такий конкретний дуже перелік усього, що потрібно. І вони з всіх сфер нашої діяльності, там банківської сфери, IT-сфери, тобто торгівлі, фінансів, з кожної сфери діяльності людини є ось такі гарні. Ну, чудово, бачите, є такі приклади, бери, обирай собі, шукай. Якщо все ж важко визначитися, які рекомендації фахівців існують, і от що би ви порадили, от ви казали, там, зробити треба невеличку паузу, а потім повернутися, але не всім, мабуть, це підходить, бо хтось може зробити паузу і надовше, і потім точно не визначитися вже на багато років. Ну, є, знаєте, така формула вибору професії. Хочу, можу і треба. Хочу – це те, що мої бажання. Тобто ми їх записуємо, потім можу, свої навички, вже вміння, компетенції, да? І треба це ринок праці, який сучасний. Оце все разом складається і виходить професія. Тобто, ну, можна от таким способом зробити. Можна зробити, допустим, є така цікава таблиця, да? Вона не займе багато часу. Ми виписуємо, що подобається, що я вмію робити, в якій професії я це можу застосувати і що мені для цього треба. Тобто, там, підтягнути мову, щось розвинути, якісь там навики у спілкуванні, тобто, ну, такий ще спосіб. А як зрозуміти, це вже останнє буде питання, що ваш вибір вдалий? Як розуміти, що вибір вдалий? Це, ну, якщо... тих людей, які, можливо, вже в професії, але чимось незадоволені. Ага. Ні, ну, як розуміти, що вдали, це значить, коли ти з радістю йдеш на роботу, да, ти завжди розвиваєшся. Тобто ти хочеш підняти вищий свій рівень компетенції, саморозвитком займаєшся, ну, стажуванням, якщо ще навчання, то зразу діти, якщо вони цікавляться цією професією, вони зразу з першого курсу йдуть на стажування, на розвиток якихось нових знань, своїх навичок, вмінь. Тобто у них завжди емоційно піднятий настрій. Ось так. Ну, справді, так. Ото, мабуть, найкращий критерій – це емоційно піднятий настрій. Це говорить про те, що людина справді задоволена життям, що в неї більш-менш все вдається, так? Можливо, десь на якомусь шляху є те, над чим потрібно попрацювати, але загалом вибір зроблено правильно. Да, знаєте, як Конфуцій казав, почніть займатися своєю улюбленою справою, і тоді вам одного дня у житті не прийдеться працювати. Чудово. Тобто, ось так. Пані Світлано, добре, що такі рекомендації сьогодні прозвучали. Я сподіваюся, що вони будуть корисними як для дітей, так і для батьків, для тих людей, які вже дорослі. Можливо, ви захочете щось змінити у вашому житті, можливо, чимось незадоволені, тоді можна послухати і поставити собі ті прості запитання. Що я хочу, так? Чи я можу це зробити? Хочу, можу, да. І що треба? Так, зараз. Що треба для того, щоб щось змінити. Тож, Світлана Циринина сьогодні була в нашій студії. Дуже дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.